Вітаю! Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про те, що у Дніпрі визначили переможців конкурсу електронних колажів «Конституція дала мені право на». І от на що дала право Конституція переможниці конкурсу, вихованиці військово-патріотичного гуртка «Сокіл Джура» Тетяні Каретник та про що був цей конкурс, нам розкаже Олександр Шураєв, ВО директора юнацького центру «Бригантина» при міській раді Дніпра. Доброго дня, Шураєв. Доброго дня. Взагалі хочеться спочатку розповісти, з чого починався конкурс. Всі знаємо, що в Україні на цей момент запроваджено карантин в зв'язку з пандемією коронавірусу у всьому світі. І позашкільні навчальні заклади потрапили, ну як і взагалі всі заклади освіти, потрапили у досить незвичне для себе становище. Чому незвичне? Бо обмежений безпосередній контакт з учнями, з вихованцями, з дітьми, і робота перейшла у дистанційну площину. Але робота в освітніх закладах не припинялась ні на хвилину, все одно діти потребують уваги, діти потребують освіти, діти потребують надбання певних знань та навичок. Тому з першого дня запровадження карантину проводилися, проводяться по цей час активні пошуки нових форм роботи з дітьми саме в умовах карантину, саме дистанційних форм роботи. І позашкілля – це така система, куди не можна зобов'язати дитину прийти. Тобто для того, щоб дитина прийшла у позашкільну освіту, її треба зацікавити. І ось з нагоди Дня Конституції була подана працівниками закладу така ідея провести якийсь досить незвичний конкурс, досить неформатний для дітей для стандартної процедури освіти. І конкурс цей повинен був нести і освітню складову, і повинен був зацікавити дітей в якійсь трохи, може, змагальній, да, ігровій формі, і дати можливість набути певних необхідних життєвих компетентностей дітям. Тому з нагоди річниці Конституції України було прийнято рішення провести електронний конкурс колажів, як було сказано, за темою «Конституція дала мені право на». Чому саме так? Конкурс планувався з огляду на існуючі обставини, і планувався таким чином, щоб, по-перше, утримувати в собі освітню складову, тобто діти для участі в конкурсі так чи інакше повинні були ознайомитись, вивчити або там розширити свої знання саме Конституції України. По-друге, дітям було б цікаво саме попрацювати з програмними продуктами, з гаджетами, які у них є. Це зараз дуже популярно серед дітей та молоді. І, по-третє, набути певних навичок. Тобто під час оформлення цих електронних колажів вони розширюють свої знання у використанні електронних продуктів, у використанні програмних продуктів, у користуванні ними. І ми відійшли від стандартного, скажімо так, конкурсного журі, да, від оцінювання робіт компетентним, так би мовити, журі, і ввели лише один критерій оцінювання цих колажів – це розміщення колажів у соцмережах, саме у Фейсбуці, і підрахунок кількості вподобайок, да, або, як кажуть, лайків. Тобто тут не заангажована широка публіка усього світу могла висловлювати таким чином своє ставлення до робіт, які були виставлені на конкурс.
І така система оцінювання надавала би і учасникам конкурсу, саме конкурсантам, набути певних навичок у розповсюдженні або там у рекламі інформації, яку вони вважають за необхідне донести до широкої аудиторії мережі. Саме з цього приводу і запроваджено проведення такого конкурсу, як конкурс електронних колажів за системою оцінювання саме за найбільшою кількістю вподобайок. У конкурсі мали змогу прийняти участь усі бажаючі діти певного віку. Там, якщо я не помиляюсь, від 6 до 17 років включно. А це були якісь категорії? Ну, дивіться, 6-17 – це ж великий розрив, да, учасників віковий. Чи просто всі разом виставляли свої роботи і за них голосували, не знаю, користувачі мережі? Розподілу по вікових категоріях не було. Тобто всі, ну, як кажуть, всі в рівних умовах. Кожна дитина має своє бачення Конституції, кожна має, скажімо, свій смак до естетичного оформлення, кожна дитина має якісь певні технічні можливості або здібності, і кожна дитина, на що я вже наголошував, да, може вільно розповсюджувати у мережі інтернет ту інформацію, яку вона вважає за потрібне розповсюджувати. Тому віковий ценз, ну, в даному випадку не відігравав великої різниці, бо звичайно, що допомагали всім конкурсантам, допомагали і їх батьки, швидше за все, саме в розповсюдженні інформації, да? І допомагали і там знайомі, друзі, тобто не обмежувалась категорія, скажімо так, учасників, а саме в цьому випадку категорія суддів. Не було конкурсного журі, не було жорстких критеріїв, яких треба було дотримуватись. Тобто, якби вік, на наш погляд, не впливав на результати голосування, бо якась мила роботка маленької дитинки могла і мала змогу перемогти складну там роботу дорослого юнака чи дівчини, які вже там напередодні закінчення школи знаходяться. А скажіть, будь ласка, скільки було учасників, скільки було робіт? Певну кількість робіт, декілька десятків робіт було подано на конкурс. Точну цифру, на жаль, я зараз не зможу назвати, не готовий. Ну, більше там двох десятків, трьох десятків? Більше двох десятків робіт. Декілька робіт, правда, одразу не були допущені у конкурс, бо не відповідали просто темі, не відповідали самого конкурсу. Тобто, ну, дитина висловила свої там почуття, свої там побажання. Ми це оприлюднили в мережі інтернет, але вже поза форматом конкурсу оприлюднили. От. А взагалі, по статистиці, коли перевірялась саме сторінка, де були розміщені конкурсні роботи, участь у конкурсі в тому чи іншому вигляді взяло більше 800 осіб. Ух ти, більше 800 осіб. І переможницею стала Тетянка, правильно? Правильно, Тетяна Каретник. Тетяна Каретник, скажи, будь ласка, скільки тобі років і чому ти вирішила спробувати себе в цьому конкурсі? Мені 13 років і я писала ще до цього багато віршів. Мене попросили написати вірш. Наш керівник Сокіл Джури. Я, як завжди, була не проти цього. Мені подобається писати вірші і я вирішила написати. Я оформила роботу, відправила його Павлу Дінцю. Це керівник Сокіл Джури? Так. І її опублікували. Потім ми не дуже вірили в те, що ми переможемо, але в останні дні пост набрав дуже багато лайків.
Нам не вірилось в це, але ми перемогли. Ну, знаєш, для того, щоб перемагати, потрібно обов'язково вірити. Хоча, бачиш, якщо робота талановита, то вона перемагає. Скільки часу ти малювала і писала вірш? От скільки в тебе вийшло всього по часу підготуватися до цього конкурсу? Вірш я писала десь час. Ну, я спочатку вичитувала якісь вірші з інтернету, цікавилась, ну, як завжди. Потім я писала вірш. Можливо, якісь відривки брала з інтернету. Після того, як написала вірша, я почала роботу у комп'ютері. Те, що рамочка з малюнком, це не взято з інтернету, це моя робота. Це, ну, в общем... Ну, це те, що ти відчуваєш, да, до... Так, це моя думка. Добре, тоді я попрошу тебе прочитати твого переможного вірша, якщо це можливо. Добре. Я українка, маю право на життя, освіту, на гордий прапор наш, лазурово-золотистий. Я українка, і я можу висловлювати свою думку правічною своєю мовою у рідній хаті, а не у чужім притулку. Гей, сестро, брате рідний, Конституцію читай, ти ж вільна є людина. Ну хіба ж оце нещастя? Там далі йде привітання з Днем Конституції. Я не буду це читати, тому що сьогодні День Конституції. Ну, з Днем Конституції можна вітати будь-коли, особливо, якщо цієї Конституції дотримується. 13 років вік, коли вже... Ну, ти розумієш, що таке Конституція України? А вже ж. Розкажи, що це для тебе? Які права тобі і обов'язки дає Конституція? Права на життя, права на ім'я, права на освіту. Ну, дуже багато прав, всіх не переказати. Я рада, що... Що ти змогла б все ж таки донести свою думку, так? Так, і я б хотіла, щоб всі писали вірші і всі розуміли, що таке Конституція. Щоб всі дотримувались права свого і... Дякую тобі. Пане Олександр, таке запитання. Чи не думаєте ви про те, що отакі конкурси, вони спонукають все ж таки дітей вивчати свою історію і ставитися більш відповідальніше до Конституції, і до незалежності, і до взагалі державності? Ну, як я вже казав, сама ідея конкурсу була розрахована на спонукання дітей вивчити певний матеріал. Ну, саме до Дня Конституції робота була присвячена вивченню матеріалу саме Конституції. Але це використаний такий підхід, коли через проведення певного конкурсу дітей та молодь спонукають вивчати певні науки, можна сказати, отримувати певні знання з історії, там, з права рідної держави, з традицій і так далі. Що отримали переможці? До речі, переможниця тільки одна, чи було там друге, третє місце? Ну, переможець взагалі завжди тільки один, всі інші то призери. Добре, призери є, крім... Звичайно, є призери, і перше місце переможницю ми бачимо сьогодні. Є дитина, яка посіла і друге місце, і третє місце, і взагалі всім учасникам цього конкурсу було надіслано електронні дипломи учасників конкурсу. Тетяна що отримала? Теж диплом, я так розумію. Чи ще не отримала диплом? Тетяна ще не отримала, ми трошки їй тягнемо інтригу, скажімо так. Тобто вона знає, що вона отримає диплом. Ця інформація одразу після підрахунку голосів була оприлюднена у мережі інтернет. Але, скажімо, оригінал диплому вона ще не бачила. Ну, тоді не зволікайте вже, давайте, якщо вже переможниця, під фанфари, під наші привітання, вручайте диплом переможниці. Ну, як кажуть, під фанфари,
тоді зачитую повністю текст диплому. Диплом нагороджується Каретник Тетяна за перше місце у міському заочному конкурсі електронних колежів. Конституція дала мені право на з нагоди 24-ї річниці Конституції України. Підписано організаторами конкурсу і диплом авторський, тобто розроблений виключно з нагоди проведення цього конкурсу. Це нестандартний диплом. Вітаємо. Вітаю. Да. Успіхів і наснаги. Творчих звершень бажаємо. Дякую. Вітаю. І я тебе, Тетянко. Ну і наостанок хотілося, щоб ти поділилася своїми, не знаю, творчими планами, планами на літо, можливо. Що далі? От ти диплом отримала, далі що? Ну, спочатку моя мрія була стати перукарем. А зараз, коли я сьогодні побачила ваш офіс, коли я сьогодні більше з вами познайомилась, мені захотілось стати журналістом. І ти будеш що для цього робити? Я буду продовжувати писати вірші, буду більше виділяти часу для цього. Буду більше старатися, буду ходити в гурток «Сокіл Джура». І на телеканал відкритий. Обов'язково. Приходь, тому що ми тебе запрошуємо завжди і раді тому, що хтось цікавиться такою професією, як журналіст, і хтось готовий нести, не знаю, красиве слово до людей. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Я тебе ще раз вітаю. Я вітаю вас з такою вихованицею. Вітаю керівника гуртку «Сокіл Джура» з тим, що він все ж таки вміє розгледіти таланти. І ну, нехай талантів стає більше, і нехай наші діти знають, що таке Конституція не тільки на словах, не тільки в книгарнях, а і на справі. Тому що Конституція України дає право на життя, і це основне. На гідне життя. Дякую вам всім за увагу. Передаю слово своїм колегам. До побачення.